це свідчення живих людей. Після того, як я з'їздила у Волгоград, я поїхала, а тут якраз Ющенко підняв питання про Голодомор. То я що зробила? Я пошукала в архівах, я народилася село В'язова, не В'язове, це під Люботином, В'язова, Краснокутського району Харківської області. Закінчила 8 класів В'язівської школи, ми перші восьмикласники, перші. І я поїхала в своє село, бо я не знайшла нічого. В архівах є тільки книжка, в якій написано, що померли до 1 жовтня. І то написано, я подумала, що це помилка. Померла дівчинка, ну написано ж, яка все, від хвороби. Думаю, ти диви, люди складали архіви і хвороби. Що значить хвороби? Хвороби. Ви знаєте, що в українській мові букви Ф не було? От. Читаю друге, знову від хвороби. Ну тоді я ж давай шукати, що це таке. Ну не могла ж людина помилятись так довго. А не було в українській мові оце букви Ф, то писали хвороби. Це потім вже, щоб швидше, придумали хвороба. А на самом ділі хвороби. Це тільки до 1 жовтня, а далі нема нічого. То я не придумала нічого іншого. Ну, то чи розумнішого, чи дурнішого, це вже не я буду. Я поїхала в своє рідне село, у мене є он там архів, який я від руки писала. І оце я зібрала свідчення живих людей про Голодомор в селі В'язова. І тут є дві роботи учнів, тобто це вже правнуків тих. Між іншим, дуже дитина одна пише гарно, як чуть не з'їли її там дідуся. Це страшне. Тому я вам оце, оця Ніна Захаровна Полежака Мусорова, оця, вона ще сьогодні жива. Я вчора розмовляла із своїми однокласниками в селі, то вона кажуть, що дуже ноги в неї болять, не ходить. Але і ось вона що розповідає. Тетянко, півсела вимерла. Тетянкою мене звала мама. Тетянко, я бачила, як їх збирали. Дід Йосип, крайня хата, запрягав храму коняку зліпленого воза. Що значить зліпленого воза? Ну це, знаєте, дерева не було, а так, де яку гіляку взяли, чи там дошку якусь, оце щось таке стулили. Ну В'язові так розмовляють, зліпленого воза. Лежали люди на дорозі, в бурянах, по хатах. Отут був підвал, показує туди, де зараз стоїть школа. Нашої школи нема. Ми були там на 40 років, 45, 50, а це вже 56-й іде, нам нас 56 вже не запрошували. Ну вже нас, ладно. Показує на теперішню контору. Там школа і контора рядом стоїть. Оце вона туди показує. Не знаю, що за підвал, там ховалось багатько людей. Багатько, чисто, в'язівське слово. Баба Гарбузка, це не прізвище, це повулично. У нас в селі називали не по прізвищам, не по фаміліям, а так, нас називали Мишківські, то що в нас дід і прадід Мишко, чий Мишко Мишківський. У хаті вмерли, поїли котів, собак поїли, зібрали хліб увесь, вивезли в амбар на Гузирі, так називається вулиця В'язові, поставили вартових. Повна клуня зерна, а їсти не дають. А народ падав, діти пухли та вмирали. Кіпцівські, Васютіни їхнє прізвище, дітей позабирали, як дрова кидали. Гальку у Кіпцівське забрали і кидали геть туди. А Гальку, їхню старшу сестру, забрали і кинули в куток ями, вирили таку здорову яму на кладовище. Це тут вона пише, розказує. Вирили і туди кидали. Тобто могили не робили, а просто таку, ну як братську, так би сказати, чи як. От. І її туди кинула, а вона ще губами щось шевелить, вона ще жива, але вони прекрасно знають, що вона завтра вмре, а то й сьогодні до вечора. Але вона таки вилізла, пухла, голодна, вилізла, вона вижила, я її пам'ятаю, я її пам'ятаю. От. У 33-му, ну, мені, як я зателефонувала у бібліотеку Короленка і спитала, чи... Ні, у історичний музей. І запитала, мені сказали, хто в нас в селі, яка сім'я їла людей. Вони ловили чужих дітей і їли. То мені сказали, не називайте прізвище. Вони зараз живуть в селі. Розумієте, от живуть ті, хто їли, і живуть діти, онуки, правнуки, праправнуки тих, що з'їли. То я написала «кські». Ну, сказали написати.
Ну, то були такі часи, я інколи кажу, знаєте, як, я не знаю, що б я робила, аби я попала у ті часи, не дай Боже. Я приходила до сусідів, це вже було після війни, я ж народилась в 46-му році, то це вже були 50-ті, 60-ті роки, я приходила до сусідів, а там жили дідусь, бабуся і їхня мама, а батько зразу після фронту помер, і 8 дітей. То приходжу і кажу, мама, афганечів борщ білий. То вона так робила, так каже, доцю. Не дай тобі Бог отой борщ їсти. У нас сім'я була велика, я 18-та дитина у мами. І в нас сім'я збірна, як футбольна команда. 5 дітей залишилось, ті, що не померли, от тата, одна від мами, і нас двоє з братом татове і мамине. Мій тато, він був одружений на дружині, в них було багато дітей, хтось помер, хтось не помер. І його дружина... Вона взяла якісь там пожитки, вона була мадіска. Тоді це так казали. Мадіска в селі, це ж ви розумієте, це ж що, чуть ли не ательє мод. От. І вона взяла якісь там те, що вона шила, свої спідниці, там ще щось, може, шила, що в неї залишалося. І приїхала в Харків, щоб хліба достати. Я всім задаю питання. Люди добрі, скажіть, будь ласка, де росте хліб? У В'язовій на землі? Чи в Харкові на асфальті, а їхали в місто. Чого їхали в місто? В місті давали пайки. І ніхто, жодна людина, десь ось років 7 тому я зустріла людину, який кричав, як різаний, що мені давали всього півбуханки хліба, що я наїдався. То я його мало не з'їла. Я його як сватила, кажу, а ти хоч раз подумав, з чого рота витягли оті півбуханки хліба, а в твою глотяру вперли, а ти ще й кажеш, що не було голодомору? А що ж тоді було? І от вона приїхала, це його, Дар'ю її звали, вона приїхала сюди, ця Даша, і з цим вузликом. Ну то я вже не знаю, і тато цього не знають. Вони таки приїхали. Для того, щоб виїхати з колгоспу, треба було брати довідку. Паспортів не було. Паспорти почали видавати десь у 1965 році. Я брехнею виїхала з села. Я, це на весь світ. Покажете на весь світ, показуйте на весь світ. Я на весь світ кажу, що я збрехала, як я брала паспорт. Брехнею, повністю брехнею. І оце по цій довідці оприділили, хто вона, і я вже не знаю, як там, чи дзвонили, чи як воно там було, що тато приїхали, тато навіть знають, який вона братській могилі, оцій, ну це братська могила, як можна ще сказати, похована. Вона впала з трамваю. Чи то впали, хто це знає. Вона залишила татові 5 дітей. Ті, що померли, то померли, а 5 залишила. А мій батько, тато, це потім він стане моїм батьком. У 35-му році вони зійшлися з моєю мамою. А моя мама з бідної сім'ї, з батрацької сім'ї, вона з Полтавщини, Чутівський район, це там наше село і Полтавщина, отак межують через дорогу. От. То маму віддали заміж за багатого, бо мама дуже красива була. От. І батько, у нас вся сім'я красива. Ну я теж красива. От. І видали заміж за багато, він її бив, знущався, і тоді, як померла її мама, вона забрала 3 дітей і пішла геть. Ну, вона була 2 дітей, а третім вона була вагітна. То дівчинці було 2 роки, оце в 33-му вона померла. Хлопчик народився, Ваня, йому було 1 місяць, і він помер. Вибачте мене, я не кажу, це я так культурно сказала. На самім ділі я кажу, вони подохли з голоду. Того, що, ну як людину вбили, ми ж кажемо вбили. Як людину зарізали, ми ж кажемо зарізали. А це ж людина не померла. Померла як людина, як вона своєю смертю померла, чи від хвороби померла. А це ж зробили штучний голод. Це люди дохли, як мухи. І мама залишилася з однією Галею. Галі було 5 років. 4,5. І ну, вона ходила вже по полях, десь там щось брала, якусь мерзлу картошину, якийсь корінець, ну щось там таке, виковирі, жолуді їли, якщо були десь, ходили в байрак. І тоді, як уже мама бачила, що ті двоє вже ж все померли, подохли, то вона схотіла Галю віддати в дитячий будинок. Дитячий будинок від рідної матері, живої, пухлої, з отакими ногами, з якої вже сочиться сукровиця. Все рівно дитину не взяли. Хай хтось здохне, або ти, або дитина, тоді видно буде. І вона сидить, приїхала, сидить на вокзалі, це станція Коломак.
село Шелестово. Сидить і плаче, ну що їй робити? А тут підходить якась жінка і каже, що ти хочеш? Мама розказала, вона каже, знаєш що, давай я заберу твою дитину, я її здам. Ти не здасиш, а я здам її в дитбудинок. Ну що, мама перехрестилася і дитину перехрестила, дала той вузлик, що там у неї було щось, якась, може, сарафан якийсь для дитини був, чи якась підничина, чи щось таке. Віддала, і було в неї, я не пам'ятаю, по-моєму, руб грошей. Вона віддала, перехрестилась, сама лягла на рейки, ну поїзди ж тоді ходили рідко. То її люди підняли, кип'яточком відпоїли, і мама залишилась жива. А Галю, це вже Галя потім розказувала, що жінка ця привезла її в якесь місто, в яке вона не зна. Це потім вже взнали, що це вона її повезла на Полтавщину. Не в Харків, а на Полтавщину. Вона завела її додому, купила їй бублика на їж, сама сиділа там з якимсь чоловіком, випивали на отой руб, що вони купили, що можна було купити, я не знаю, може в тієї жінки були ще гроші. Я цього не знаю, і Галя цього не знає. От. Галя думала, що вони її з'їдять. Я не знаю, може це... Чотири з половиною року дитині, вона знала, що її з'їдять. Так вона заснула на тій кухвайчині, на тій ряднині. А ранком жінка її підняла, знову купила їй бублика, привела і поставила в якусь дірку між домами. Ну це, знаєте, мабуть, арка ж оця. І вона там стояла, а жінка сказала, я піду попісять в туалет, так вона й сказала їй. І пішла геть. Підходить дядько в зеленому картузі, це жінки ведисте. Дівчинко, чого ти тут стоїш? Я тьотю жду, ну жди. Проходить якийсь час, він підходить і каже, ходім за мною, я знаю цих тьотів. Забрав за руку і привів її туди, де багато дітей. Її привели в якусь хату, де велика така груба. Груба – це плита. Де горить полум'я? Розділена голо, вкинули її речі у полум'я, воно в піч, воно згоріло, а вона стоїть і, ну, значить, щас з'їдять. Я це як кажу? Я не знаю, ким можна бути. Не знаю. Ну, її викупали, вимили, постригли налисо. І оділи, і пустили до цих дітей. Вона думає, ну тоді ж ці діти ж вже тут давно, вони вже такі справніші, чим вона. Це вони, значить, тут дітей відгодовують і їдять. І оця дитина так жила. Вона не сказала, ні як її звати, ні прізвище, ні по батькові, ні звідки вона, ні хто мати, ні хто батька. Вона це знала. Мама казала, запам'ятай це, щоб можна було тебе, якщо виживеш, хоч якось знайти, щоб ти хоч знала, яка ти, якщо ми вже помремо. Запам'ятай. Це, розумієте, 4,5 роки дитині. Потім вона їм десь через якийсь час вона їм сказала, що звати Галя. Ну тоді ж було обрусювання всього. І їх оцих Галік усіх записали Аннами. Ну не було в українській мові такого ім'я, як Анна. Не було в нас Нюрок, у нас були всі Гальки. Записали її Галя. І так і написали, неізвісна Галина. Неізвісна я Анна. А як закінчився цей голодомор, уже десь у 35-му році приїхав дядько один шукати свого хлопчика. Він сидить на табуретці, пішли ж звати його дитину, а кругом нього ходить дівчинка, така загоріла, чорненька дівчинка, така кучерявенька, в неї такі були волос вилися. І заглядає до нього і ходить кругом, то з того боку дивиться, то з того. Він витягає домашнього пряника, вона не бере, а він каже, так а що ти хочеш? А вона каже, я вас знаю. А він каже, звідки ти мене знаєш? І вона йому видає, як його по вуличному звали. А він каже, а ти ще є? Вона каже, а я Вініченко Галина Ягорівна. Нянечка впала в обморок. Вона не витримала це. Ну, каже, я дуже хочу маму бачити. Скажіть мамі. А він каже, твоя мама вийшла заміж другий раз. От, я скажу. Мама була на буряках, коли біжить, кричить, Оляно, Оляно, йди сюди, я знайшов твою дитину, Оляно, йди. Мама зібрала тата, сфотографувалися вдвох, і вони татові сказали, поїдь, бери дитину. Мама була абсолютно неграмотна, мама померла в 90-му році, на 94-му році життя вона не вміла розписати за свою пенсію. Їдь, каже, це був Тростянець, їдь у Тростянець, Сумська область.
бери дитину, якщо признав цю кружку, кружку, обикновенна кружка, якщо признав цю кружку, це наша дитина, моя. Якщо не призна, можеш не брати, це чужа дитина. Тато приїхали туди, ж теж ж розрозили ж пряники, ж мама напекла, оці домашні цукерки, це ж варили цукор, на гвіздку витягували це все гарячими руками, так розтягували, тоді їх різали, це були такі цукерочки. І як її привели, тато показали їй фотографію. Вона подивилась і каже, це моя мама, а ти так підняла голову, каже, це ви. Тато викладають і ставлять кружку на стіл. Кружка була з медом. Вона хватає ту кружку і кричить, це наша кружка. Отак вона сама себе знайшла.